Настав час дізнатися про події, якими жив край. На календарі п'ятниця, 12 жовтня. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні ви дізнаєтесь. Судові справи, земельні питання, ремонтні роботи, реконструкція дитячого садка, безпечний та захищений роботи з берегоукріплення, санкції до боржників, несплата аліментів. Синод Вселенського патріархату прийняв рішення надати томос про автокефалію Православній церкві в Україні. Це рішення затверджено синодом 11 жовтня у Стамбулі. У ньому йдеться про зняття анафеми та відновлення у служінні глави Української православної церкви Київського патріархату Філарета і Української автокефальної православної церкви Макарія. Патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет заявив, що тепер для отримання автокефалії Українській церкви потрібно лише про вести об'єднуючий собор. За його словами, мають об'єднатися три церкви – Українська православна церква Київського патріархату, Московського патріархату і Українська автокефальна церква. Також додам, що в одному із пунктів рішення синоду йдеться про те, що потрібно звернутися до всіх залучених сторін із закликом утримуватися від захоплення церков, монастирів та іншого майна, а також від будь-яких інших насильницьких дій та помсти, що перемагали мир і любов Христа. Завданням об'єднуючого собору є затвердити рішення про церковну єдність, обрати предстоятеля єдиної помісної автокефальної Української православної церкви, який від її імені одержить патріарший і синодальний томос про автокефалію Української православної церкви. Йдеться у заяві. Процес об'єднання українського православ'я повинен відбуватися добровільно, мирно та без примусу. Ті ієрархії, духовенство і миряни, які бажатимуть попри всі обставини надалі підпорядковуватися Московському патріарху, мають право на це. Російська православна церква в Україні буде рівноправно співіснувати з усіма іншими церквами і релігійними організаціями, як це гарантовано Конституцією та законами нашої держави і міжнародним правом, йдеться у заяві. Надання томосу – це велика та світла подія, що визначає історію нації, заявляє Юлія Тимошенко. Вона привітала всю Україну з важливим рішенням Константинополя – з величезним кроком до надання томосу про автокефалію Українській православній церкві. Лідер Батьківщини із жалем зазначила, що в Україні церкву десятиліттями намагалися зробити роз'єднуючим і дестабілізуючим фактором. Політик зауважила, що українська церква – одна з найдавніших та найславетніших у всьому православному світі. МВС діятиме жорстко. Аваков пообіцяв боротися з релігійним екстремізмом в Україні. Міністр закликав утриматися від провокацій. Він каже, що правоохоронці не допускатимуть свавілля та екстремізму на релігійному ґрунті на тлі процесу надання Україні автокефалії. Хай це не стане несподіванкою для всіх гарячих голів, сказав міністр. Він також закликав політичних та громадських активістів не вчиняти провокацій і спроб дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Після року судової тяганини в справі над колишнім головою села Матієво нарешті ухвалили рішення. Мова йде про Василя Сагайдака, екс-чиновника, якого прокуратура звинувачувала в незаконній роздачі землі близьким родичам. Чоловік себе винним не вважав і стверджував, що закону не порушував. Яке рішення ухвалили служителі Феміди, знає Світлана Бабуська. В земельній справі над екс-сільським головою села Матієва, яка тягнулася більше року, нарешті поставили крапку. На Виноградівщині відбулося завершальне судове засідання у цивільній справі проти колишнього чиновника Василя Сагайдака про визнання недійсним та скасування рішення сільської ради і повернення землі. Рік тяглося, але вчора було останнє засідання і сьогодні зачитали вирок суду. Про визнання недійсним і скасування рішення сільської ради у повному мірі вони відмовили. Прокуратурі відмовили в цьому. Це означає, що всі сільські голови, всі повноважені особи можуть робити що лиш завгодно, що вони лиш хочуть. Нагадаємо, Василя Сагайдака звинувачували у тому, що перебуваючи на посаді Матіївського сільського голови, він виділив землю родичам, не повідомивши при цьому колегіальний орган під час виконання повноважень про наявність конфлікту інтересів. Півроку вони зовсім і не з'являлися на судові засідання. Я все приходила, як я отримувала повістки, я все приходила, їх ніколи не було. А після, десь у лютому місяці, вони почали ходити на судові засідання, але затягували до сьогоднішнього дня.
Почути вирок суду під час його зачитування наша знімальна група так і не змогла, оскільки прокурор і суддя провели судове засідання раніше визначеного часу, нікого про це заздалегідь не повідомивши. Дізнатися детальнішу інформацію ми спробували телефоном безпосередньо від прокурора. Доброго дня, Іван Дмитрович. Це вам телефонують з телеканалу М-студіо. Мене звати Світлана. Ми б хотіли отримати ваш коментар стосовно сьогоднішнього судового засідання про Василюса Гайдаку. Ну, дивіться, згідно наших, скажімо так, інструкцій, коментарі прокурори, які здійснюють участь у судовому засіданні, не надають, можете звернутися до прес-секретаря. А ви не можете нам прокоментувати, так? Ні, я не маю права, згідно наказу прокурора. Оскільки позивачем у справі проти колишнього сільського голови села Матієво є Виноградівська прокуратура, саме вони й зобов'язані спростовувати винесене рішення в апеляційному суді, каже пані Еріка. Однак додає, враховуючи ситуацію, що склалася, надій на це залишається мало. Росія не повернеться до парламентської асамблеї Ради Європи наступного року. Про це повідомив генеральний секретар Ради Європи Торбьорн Ягланд. 9 жовтня у ПАРЄ планували розглянути питання про зняття санкційного тиску з Російської Федерації. Москва вже понад рік не платить гроші до бюджету Ради Європи та шантажує Страсбург припиненням своєї роботи в організації. Депутатам пропонували стати на шлях прощення, закрити очі на порушення Росії та забути про санкції щодо російських депутатів. Проте на засіданні асамблеї не знайшла голосів для зміни санкційних правил заради Російської Федерації і відклала вирішення цього питання на наступний рік. І в продовження теми. Ягланд готує бюджет Ради Європи без російських грошей через неуникнений вихід Росії. Генсек готовий представити новий бюджет Ради Європи, який виходитиме з очікуваного виходу Росії із організації. Про це він заявив у Страсбурзі. Він зазначив, що зараз завершується формування бюджету Ради Європи на наступний рік. Ми в кінці бюджетного процесу, а не всередині, зазначив він, додавши, що це змушує його діяти швидше, нагадавши свої слова про те, що Росія планує не відновлювати роботу в ПАРЄ. Він назвав неуникним розвиток припинення участі Російської Федерації в організації. У Збройних силах України показали, як ховатимуть боєприпаси від диверсій. Запобігти їм можна завдяки підземним бетонним сховищам, заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Сергій Пупко. Аналіз причин вибухів на арсеналах Збройних сил України свідчить про продовження збройної агресії проти України. Ворог не залишає спроб убезкровити нашу армію, залишити нас без необхідних для стримування агресії ресурсів, в тому числі боєприпасів, заявив він у Фейсбуці. Нагадаю, що в Україні планують побудувати 15 сховищ захищеного типу для боєприпасів Збройних сил України, які відповідатимуть стандартам НАТО. Україна посіла 50-те місце із 157 за якістю людського капіталу за оцінкою Світового банку. Перше дослідження Human Capital Index за 2018 рік є частиною The Human Capital Project і вимірює обсяг людського капіталу, на який дитина може розраховувати, досягаючи 18-річного віку. Індекс людського капіталу враховує, зокрема, шанси дожити до 5 років, тривалість освіти і якість навчання, витривалість дорослого населення. Лідер рейтингу – Сінгапур, аутсайдер – Чад. Перша десятка виглядає так: Сінгапур, Південна Корея, Японія, Гонконг, Фінляндія, Ірландія, Австралія, Швеція, Нідерланди та Канада. До обласної організації радикальної партії Олега Ляшка регулярно звертаються із проханнями про фінансову допомогу на облаштування шкіл та садочків. Звернулися із клопотанням про добудову дитячого садочка у селі Костелівка і тутешній сільський голова. Наразі вже тривають ремонтні роботи. Детальніше у наступному сюжеті. Через брак місць у дошкільному закладі села Костилівка, що на Рахівщині, батьки змушені відвозити дітей до садочків у сусідні села району. У лютому 2018 року до обласної організації радикальної партії Олега Ляшка звернулася сільський голова села Костилівка. На даний момент там можуть навчатися тільки 32 діток, а є потреба, щоб 100 діток навчалися. Керівник обласної організації РПЛ каже, на клопотання одразу відреагували, виділили кошти із державного бюджету на капітальний ремонт закладу. Ми одразу ж зреагували, надіслали це клопотання лідеру радикальної партії Олегу Ляшку, який подбав про те, щоб було виділено кошти з державного бюджету, а саме 1 мільйон 495 тисяч гривень на повний капітальний ремонт даного дошкільного навчального закладу. Наразі ремонтні роботи тривають уже понад місяць. Доділюємо цієї неділі кришу, внутрішні роботи, обділочні роботи.
То все залежить від снабження. Буде туалет, буде опалення, буде все. Поки що у садочку вимушені канікули. Ремонт планують завершити до нового року. Як кажуть підрядники, завершити його вчасно цілком можливо, адже проблем із фінансуванням та матеріалами немає. На даному етапі вже було отримано перший транш коштів, а саме 497 тисяч гривень, які були направлені якраз на будівництво нового корпусу, добудову, а також на перекриття даху цього дитячого садочку. І є така велика надія, що якщо вчасно кошти будуть отримані і будуть закуплені відповідні будівельні матеріали, до кінця цього року проект буде завершено. Тож уже з нового року дітки села Костелівка зможуть ходити до оновленого сучасного дошкільного навчального закладу. У Пилипці укріплюють аварійне міст та ведуть берегоукріплення на місцевому потічку. Ці роботи були вкрай необхідні, адже існувала загроза підтоплення будинків. Так само вже не витримувала щоденних навантажень автомобільна переправа. Підпірні стінки просіли і могли будь-якої миті обвалитися. Що вже вдалося зробити, знають мої колеги. Яким бурхливим та повноводним може бути місцевий потічок, не з чуток знає пан Михайло. Тобто туди виливалася, вода просто не поміщалася під міст. Ну і відповідно підмивало з одної сторони, з другої сторони, з тої сторони взагалі рухнуло, оця опорна стінка була. Будинок чоловіка стоїть в кількох десятках метрах від берега, розповідає, у період дощі вода піднімається та виливається у подвір'я. А зовсім поруч міст, який з роками вже добряче просів, тож велика вода могла зруйнувати і його. Річка підмиває в основному ту сторону, а з цієї сторони все постійно виливалося. На моїй пам'яті два рази, вплоть до нижньої точки фундаменту розливалася вода. І, це така проблема була велика. І плюс до того, міст застарівший був, і тепер грузопотік і взагалі навантаження на міст зросло. Тож раніше таких машин не їздило, як тепер їздять. Та відтепер переправа більше аварійною не буде. Міст взялись укріпляти. Це основна дорога, куди їздять туристи на Шипіт, водоспад. Їздять не опланами, то ви розумієте. Коли будували це місто, розраховували десь на 5, максимум 10 тонн. Зараз їздять автобуси по 20-30 тонн з пасажирами, плюс якісь бетономішалки, тому що зверху будуються готелі. Тому ми дуже вдячні районній адміністрації, районній раді за те, що виділились кошти. 310 тисяч гривень на укріплення цього моста. Переправу наново забетонують. Вже вдалося укріпити і бетонні опори від підмиву. Перила внизу опору укріпили. Та, що була, яка згідно проєктно-кошторисно, як укріплена опора, давали на ту опору укріплену, бо її підмили, я її укріпив. Та окрім мосту, укріплення потребували і береги. Зробити це вирішили в місцях, де існувала реальна загроза підмиву. Такі річки в горах, знаєте, що коли є паводок, то вона за 2 години піднімається на 3 метри. В зв'язку з чим підмиває береги. Ці таке берегоукріплення зробили і тут, в Пилипці. Роботи планують завершити у найближчі дні, до приходу дощової погоди. А це значить, від неприємних сюрпризів, які може спровокувати велика вода, місцеві будуть захищені. «Укрзалізниця» призначила на Закарпатті додаткові потяги. Всього в Україні їх на рейси виїде 14. У зв'язку із збільшеним потоком пасажирів на Свята Покрови та День захисника України в період 12-14 жовтня. Три з них їхатимуть в бік Ужгорода. Зокрема, в наш край будуть приїздити потяг номер 207 з сполученням Київ-Ужгород, номер 239 із аналогічним сполученням і номер 235 з сполученням Харків-Ужгород. «Укрзалізниця» втратила понад півмільйона гривень через діяльність вандалів. Випадки псування майна на залізниці частішають, внаслідок чого підприємство потерпає від збитків. Повідомляється, що впродовж 9 місяців цього року було пошкоджено 110 склопакетів поїздів, а збитки, яких зазнали залізничники, сягають 660 тисяч гривень. Найчастіше люди кидають в поїзд, що рухається, важкі предмети. Здебільшого це каміння. Прикро, що підлітки сприймають вандалізм як гру, а руйнування як можливість виділитися у групі однолітків за рахунок прояву сили. Йдеться в повідомленні. Керівництво «Укрзалізниці» закликає батьків та вчителів пояснювати підліткам, що вандалізм не прикрашає людей. А така поведінка несе небезпеку як власному життю та здоров'ю, так і іншим людям. Зокрема, пасажирам та працівникам залізниці. Позбавити можливості виїзду за кордон, права керувати автомобілем чи залучати до громадських робіт. Така відповідальність для батьків, які ухиляються від сплати аліментів, вже існує. Скільки злісних неплатників в Мукачівському районі та чи змінив погану статистику прийнятий законопроект, дізнавалися мої колеги.
Проблема безвідповідального ставлення батьків до утримання своїх дітей в Україні є однією з найактуальніших вже багато років. Вирішити проблему без законодавчих змін було неможливо, кажуть у виконавчій службі. Тому Мін'юст розробив законопроект номер 7277 «Чужих дітей не буває» про посилення відповідальності злісних неплатників аліментів. Особи, які є злісними неплатниками аліментів, тобто більше 6 місяців не сплачують аліменти, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. На них накладаються різного виду обмеження, в тому числі виїзд за межі України, право керування транспортним засобом. Один з таких видів для злісних неплатників є суспільно-корисні роботи. Суспільно-корисними роботами неплатників аліментів почали карати від лютого, коли закон про посилення відповідальності для таких порушників набув чинності. Оплата за такі роботи йтиме на погашення заборгованості зі сплати аліментів. На даний момент на обліку в Мукачевському міськрайонному відділі філії Державної установи Центр пробації перебуває 7 осіб, до яких застосовано адміністративне стягнення у віді суспільно-корисних робіт. Далі проводиться робота, були зустрічі робочі з Державною виконавчою службою, також з органами прокуратури, були надіслані листи реагування, попереджено органи місцевого самоврядування, також, щоб винайти якісь спільну думку, виробити спільний механізм реалізації цього законопроекту. Закон передбачає, що несплата аліментів на утримання дитини за 6 місяців з дня пред'явлення виконавчого документа до примусового виконання карається суспільно-корисними роботами на строк від 120 до 240 годин. Повторне правопорушення протягом року карається від 240 до 360 годин суспільних робіт. Злісне ухилення особи від відбування адміністративного стягнення у виді суспільно-корисних робіт карається позбавленням волі на строк до 2 років. Обвинувальний вирок суду приходить нам на виконання. Якщо це обвинувачені, то це ухвала суду, щодо якої складається досудової доповіді. Тобто приходить на виконання судове рішення, заводиться відповідна особова справа і проводиться або складається досудова доповідь, або проводиться з підобліковим наглядово-соціально-виховна робота. Варто додати, відповідно до прийнятих змін, батьки, які подають заяву щодо видачі судового наказу про стягнення аліментів, звільняються від сплати судового збору. У Мукачеві стартував осінній міжнародний пленер художників. Четвертий рік поспіль започаткований він закарпатським митцем Золтаном Мичкою. Захід організовується за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Востаннє митці збиралися у місті над Латорицею у липні цього року. Зараз темою пленеру стало осіннє Мукачево. Детальніше розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Жіночий монастир на околиці Мукачева у жовто-багряному листі. Таку локацію для початку обрали художники, які з'їхалися на осінній пленер з різних куточків України та з-за кордону. Малюємо місцеві пейзажі, місцеві краєвиди. От сьогодні ми нас привезли на монастир жіночий, і зараз я стою, пишу пейзаж такий ось. Пленери завжди вони корисні для художників. І я тільки за, якби їх було в Україні ще більше і більше. З задоволенням приїжджаю і сюди, і в Карпати я приїжджав, і сюди я приїхав перший раз, але думаю, ще будемо приїжджати сюди. Природа трошки інакша, і ландшафт інший. Мені цікаво тут писати таке, колорит такий цікавий. Золота осінь, сприятлива погода, краєвиди та історичні пам'ятки надихають творити не тільки художників, які вперше в Мукачеві, а й місцевих. Я дуже радий, що якось так було організовано, що ми можемо своє рідне місто малювати, рідний край наш. Якраз тепер якраз така погода, нам і погодою повезло, слава Богу. І тут оцей от колорит, котрий тут вражає, по-моєму, всіх своїх колег, які тут є, всі вражає. Оце от погодні умови, така красива в кольорах, зелень та вся. От і тут навіть не тяжко створити якусь композицію, бо воно природа сама создала. Тільки треба її бачити, переплітати оцю таку думку, таку мистецьку і філософську. Ідея започаткувати такий пленер в Мукачеві виникла 4 роки тому у народного художника України Золтана Мички. Захотів в рідному місті Мукачеві зробити такий міжнародний пленер, де би з'їжджалися люди різних національностей, з різних регіонів і творили би мистецтво, не дивлячись на різні перепони, формуючи якісь мости, якісь такі
зв'язки, які будують. Будують мистецтво, будують наші, взагалі наші взаємопорозуміння. І це була дуже гарна ідея. Міжнародний мукачівський пленер організовують вже четвертий рік поспіль за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Щороку локації змінюються. Востаннє збиралися митці влітку, у липні цього року. Мистецький пленер проводиться за сприянням депутата Верховної Ради України Василя Васильовича Петьовки. І це дуже важлива річ, тому що на даному разі мистецтво в Україні, я вам скажу, воно розвивається, але фінансування його в занепаді. Тому що кожен художник, він знає, наскільки складно вижити в Україні і наскільки складно у культурному просторі себе реалізувати. І якщо є людина, є команда, яка підтримує мистецтво, це значить, є перспектива розвитку в Україні. Наступною локацією осіннього мукачівського пленеру художники обрали замок Паланок. Триватиме мистецький захід за участю українських та закордонних художників і знаних мистецтвознавців більше тижня. Кубок Закарпатської області з кікбоксингу «Іскра» серед дітей, юнаків та дорослих відбувся у Хусті. У змаганнях взяло участь 150 бійців, а це 12 команд і не лише із Закарпаття, а й Харкова, Львова та Житомира. Судді національної категорії спостерігали за запеклими боями. І Кубок області взяли таки найкращі серед кращих. Деталі розкаже Вікторія Василинець. Вперше у Хусті провели Кубок Закарпатської області з кікбоксингу серед дітей, юнаків та дорослих. У змаганнях взяло участь 150 спортсменів, а це 12 команд, і не лише із Закарпаття, а й з Харкова, Львова та Житомира. Організатори заходу переслідують єдину мету – популяризація спорту. Для этого мы стараемся организовывать такие турниры, для того, чтобы они приходили, смотрели, у них был спортивный интерес, у них было какое-то стремление, желание. Если нет официальных соревнований, значит, у детей нету какого-то правильного, четкого роста к чему-то идти. То есть они сейчас город, область, чемпионат Украины, чемпионат Европы и чемпионат мира. То есть дети с каждым разом повышают свой уровень. Бійцівський клуб «Закарпатські медведі» представив на змаганнях найчисельнішу команду. Вона складалася з півсотні учасників різного віку, серед яких і хлопці, і дівчата, до речі, які мають і міжнародні титули. До слова, Хуському бійцівському клубу всього рік, а вже такі результати. Так, 14-річний Михайло Ізвелят на цьогоріч став володарем Кубку світу з козацького двобою, а займається хлопець бойовими мистецтвами рік. Каже, тренується щодня, аби бути кращим. Свої сильні сторони у кікбоксингу продемонстрував і на цих змаганнях. У спарингу став переможцем. Бій пройшов супер, над собою дуже багато робив. Багато чого вийшло, суперник достойний, суперник супер. А от бійцівський клуб «Пилипецькі ведмеді» з Міжгірщини представили команду шести чоловік віком від 11 до 14 років. На їхньому рахунку також численні перемоги, срібні та золоті медалі. Наразі вони теж не пасуть задніх. Два роки вже тренуємося. Вільний від роботи час стараємося ділити цей час діткам, так як вважаю, що хороший тренер – це як другий батько для дитини. Влаштували урочисту церемонію відкриття. Любі спортивні змагання – це виховання молоді нашої, виховання в дусі спорту. Бачимо, мені спортсмени, бажаю всього найкращого. Я хотів би вас попросити поаплодувати нашим тренерам. І виразити свою вдячність за все, що вони роблять. Показові виступи спортсменів та клубу спортивного танцю супроводжувалися палкими оплесками вболівальників. Для багатьох це не просто бої, а шанс стати чемпіоном. На чемпіонаті світу медалі за перше місце.
на чемпіонаті України, кубок. Любов до спорту мені порекомендували батьки. Коби бути сильнішим, здоровішим, і ще кажуть, що продовжує життя. Пройшли змагання вже традиційно на базі Закарпатського державного базового медичного коледжу. Куз завжди був Ікузький район спортивним краєм, тому ці традиції потрібно підтримувати. Судді національної категорії спостерігали за запеклими двобоями. Кубок області взяли закарпатські ведмеді. Після Кубка Закарпатської області ми їдемо на чемпіонат України. Після чемпіонату України ми їдемо на чемпіонат Європи. Це все в цьому році. Наступного дня спортсмени боролися і за Кубок міста зі змішаних єдиноборств. Перше місце посіли знову ж таки господарі закарпатські ведмеді. Другими стали спортлідер Ужгород. Третє місце посіли також ужгородці і представники СК «Самурай». Новий інфраструктурний проект із облаштування туристичних автостоянок планують реалізувати в 2019 році на Закарпатті. Про це розповіла начальник управління туризму і курортів Закарпатської ОДА Любов Когуч. Помітно, що з поліпшенням якості доріг кількість туристів також збільшується. Головна мета цього проекту – допомогти мандрівникам краще орієнтуватися під час подорожі. Також встановлять нові дорожні показчики для навігації. Когуч також уточнила, що цьогоріч кількість туристів збільшилася приблизно на 8%. На цьому у мене все, а вже завтра у часі ви побачите. День захисника України – урочистості з нагоди свята. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках, в соціальних мережах та на офіційному сайті. Бережіть себе і нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. Побачимось.